Це людина, яка працює в податковій інспекції, допомагає зберегти бюджет країни. Це той, хто збирає для бюджету гроші. Податківець – це чесна людина, яка дотримується порядку. Це податківці устами дітей, а це податки очима дітей. Роботи на конкурс юні художники готували власноруч. А ось зрозуміти непросту тему допомагали батьки. Потрібно було дійсно, як кажуть, показати, наскільки важливі податки в житті цілої держави. Тому і зробили країну, всієї її територію, наскільки вона може бути квітуча, процвітаюча, якщо дійсно всі будуть чесно сплачувати податки. Цим перейнялися і конкурсанти. З 150 робіт вибрати найкраще було нелегко, зізнаються журі. Переможців та призерів визначали у 3 напрямах – художнє та декоративне прикладне мистецтво, а також літературні твори. Над своїм малюнком я працювала декілька днів. Спершу я обдумувала тему малюнка, що потрібно намалювати, а потім вже приступала до оформлення. Конкурс традиційний. Цьогоріч відбувається вже вдев'яте. Втім, податківці не перестають дивуватися влучному баченню дітьми теми податків. Дітки не тільки досить вміло, досконало володіють різними, скажімо, техніками виконання своїх робіт. Тобто і в плані образотворчого мистецтва, і прикладних різних технік, але й досить показують високий рівень знань податкової тематики. Переможців міського конкурсу «Податки очима дітей» нагородили солодкими подарунками та дипломами, а найкращі напрацювання представлять на обласному, а далі і всеукраїнському рівні. Ігор Шумик, Володимир Захаров, новини Рівного.